Сотні івано-франківців та учасників антитерористичної операції на Донбасі вшанували пам'ять полеглих під Іловайськом. Саме на ці дні 2014 року припав пік Іловайської трагедії. Тоді внаслідок протистояння російським окупантам українські збройні підрозділи потрапили в оточення. Попри домовленості, ворог буквально розстріляв зелений коридор, яким рухалися сили АТО. В цей день Україна втратила найбільшу кількість армійців за весь період бойових дій. Серпня – це день пам'яті за захисниками, які віддали найцінніше своє життя за кожного із нас, за Україну, за суверенітет, за незалежність. Це кровавий день в історії України, але це в той же день мужності, день відваги наших героїв, які ціною власного життя продемонстрували Україні, продемонстрували світу, що ми маємо майбутнє в своїй вільній незалежній державі. Полеглим у боях на сході України, які ціною свого життя відстоювали державний суверенітет, у меморіальному сквері відкрили та освятили пам'ятник. Його автор – відомий український скульптор Борис Данилюк. Пам'ятна скульптура заздалегідь була узгоджена з ветеранськими спілками та батьками загиблих героїв російсько-української війни. Ми сьогодні відкриваємо пам'ятник всім, хто боровся, хто бореться в московсько-українській війні. Це спільний такий проект разом з асоціацією наших родин загиблих учасників бойових дій. І сьогодні ці трагічні хвилини для кожного українця, коли ми пам'ятаємо Іловайський бій, ми все-таки хочемо утвердити, що ми пам'ятаємо, що ми прийшли. І незважаючи на сьогоднішню погоду, ми віримо в те, що Україна обов'язково переможе. За офіційними даними, під час Іловайської трагедії 366 українських воїнів загинули, 429 отримали поранення різного ступеня тяжкості, 300 потрапили у полон. Серед загиблих під Іловайськом 13 прикарпатців, ще 4 зникли безвісти. Михайло Березень, Світозар Савчук, новини на Вежі.